Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства надзвичайних подій не було. На автодорогах Стрий-Знам'янка та Житомир-Чернівці патрульні нетверезих водіїв не виявили, минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 34 рази. За словами прес-секретаря, містяни скаржилися на галас ночі, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 37. Серед них перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімчук, народилося 3 дитини, всі дівчатка. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Білоруська художниця Тетяна Цимбарецька провела в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж-Летичівського району майстер-клас з іконопису на склі для дітей недільної школи. Нагадаємо, зараз у музеї заповідника експонуються ікони художниці, написані на склі та на дереві. У візантійській іконі не може бути таких квітів і не може бути такого намиста в Богородиці, як в нашій. Вона схожа на мати. Тому вона дзвінка, вона щира, вона наша. Вона відображає і наш бит, і нашу любов до батьків, наше кохання, нашу любов до того, що оточує, до всього світу, ну і, звичайно ж, віру до Бога. В ній все. Ікони на склі не канонічні, каже настоятель замкового храму протоїерей Петро. Тому їх не використовували для богослужінь. Хатня ікона, як ми її називаємо, не канонічна. Якби, скажімо, церквою. Але якщо звернути увагу навіть знак Христа чи зображення Бога чи когось святих, це вже, скажімо, є образ. І все рівно ця ікона використовувалася як хатня ікона, вдома використовували, вдома до неї молилися, її просто не використовували в храмі. Сьогодні в 9-й годині в Хмельницькому розпочнуться змагання з трьох останніх видів спорту «Динаміади-2018». Це волейбол, гирі та плавання, повідомив заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Нагадаємо, «Динаміада» – це комплексні змагання серед правоохоронних служб та рятувальних відомств, в програмі яких 10 видів спорту. Розпочинаються вони в квітні, а закінчуються в грудні. 145 борців вільним стилем 9 та 10 років змагалися на обласному турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому. Головний суддя змагань Аркадій Дубілевич повідомив, до участі запрошували спортсменів, які займаються боротьбою не менше року. За словами головного судді, зазвичай на обласних дитячих змаганнях найбільше переможців серед спортсменів Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. В такому віці найкраща школа – це от наша, нашого обласного центру. А таких тренерів, як Тарадая, Власова, ну і ряд других, там, Дячка, всіх. Багато дітей дуже способних, і зараз от такого віку у нас дуже багато діток, кількість велика. Головний суддя повідомив, цей турнір останній в цьому році для 9 та 10-річних юнаків та дівчат. Наступні змагання відбудуться в 10-х числах січня. Тому, за словами Аркадія Дубілевича, який працює тренером з вільної боротьби в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, на новорічні свята спортсмени відпочиватимуть кілька днів. У нас 2-3 дні і все, і йдуть знов тренування. У нас не може багато бути перерив. У нас 2 дні – це найвеликий перерив. В січень, Кам'янець-Подільськ, і в нас буде... Будуть дуже великі змагання 15 січня, це до 23 чемпіонат України. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля-Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.